На цьому місці трапилося вбивство мого батька. Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе. Юлія зі сльозами на очах показує меморіал, який облаштувала просто біля свого під'їзду, на місці загибелі батька. 2 місяці тому просто на цьому місці Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора прямо під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу. Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було. Довкола і досі повно слідів його крові, а от підозрюваний у вбивстві гуляє на волі. Людина 60, навіть менше, 58-50 днів знаходився у СІЗО, але на даний момент дуже під маленьку заставу людина вже знаходиться вдома. Навіть без домашнього арешту. Ба більше, до СІЗО потрапив навіть не через підозру у вбивстві. Чоловіка звинуватили в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає лише до 10 років ув'язнення. Мій адвокат намагалася змінити всі можливі скарги. Вона писала. Але це все без відповіді. І Юлія, і адвокати переконані. Причина у тому, що дружина підозрюваного працює в поліції. Буквально в одній будівлі зі слідством і може впливати на хід розслідування. Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію. Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько. Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька. Він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний. Через те, що підозрюваний тепер на волі, каже, побоюється і за безпеку своєї матері. І як мені не боятися за свою матір в момент, коли мама живе на цьому місці, правильно, в цьому під'їзді, в цьому домі, а вбивця живе через 2-3 доми від неї. Звідки я знаю, що у людини на розумі? А що ж на ці звинувачення каже сам підозрюваний? Вдома його не застали, не дочекалися відповіді і на телефонний дзвінок. Працює дружина вбивці в поліції. Чому вона має повне право прикривати вбивцю і при цьому працювати у відділі поліції? Із такими питаннями, каже, звернулася до вищого керівництва поліції. Чи відомий цей факт слідству і чи буде слідчий добиватися повернення підозрюваного у СІЗО? Ми надіслали відповідний запит до правоохоронців Дніпропетровщини. На відповідь чекаємо. Юлія ж тим часом переконує, вбивства свого батька винному не подарує. Мені доведеться, можливо, не один рік свого часу витратити, але я це зроблю задля того, щоб вони мали покарання. Я тільки хочу одного, щоб працював закон, щоб по закону ця людина була покарана. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.